І в рамках проєкту «Юна філармонія» Миколаївський камерний оркестр «Арс Нова» відіграв концерт під диригуванням дітей. Експериментальний захід відбувся у Палаці культури будівельників. Миколаївська обласна філармонія започаткувала новий всеукраїнський проєкт «Юна філармонія» ще навесні 2016-го. Але в 80-му концертному сезоні це перший гібридний виступ професійних музикантів та початківців. Ідея була ризикована, вона була нова, оскільки всі учасники проєкту мають вікові обмеження до 18 років. Отже, наші солісти, наші композитори, наші диригенти всі є віком не більше, ніж 18 років. Головна мета проєкту – це презентація творчості юних талановитих музикантів України, а саме солістів-інструменталістів, солістів-вокалістів, диригентів та композиторів. На сьогодні Денис 17 років, це з Києва. Ірина теж маленька, 10 років, теж з Києва. І є ще Ольга, яка 17 років. От вони будуть диригувати оркестром камерним і грати. Чем проект этот уникален? Тем, что кроме того, что дети играют с оркестром, дети маленькие, то есть такое, в принципе, встречается сплошь и рядом. У нас дирижирую я, мне 17 лет, и композиторы у нас тоже есть девочка, которой 17 лет. И мы используем, со временем мы хотим перейти даже на детские оркестры, но пока что оркестры взрослые. Досвідчені музиканти відзначають рівень майстерності юних талантів. Адже для того, щоб диригувати оркестром, в якому є люди, котрі грають більше років, ніж вік диригента, треба мати неабиякий хист. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.